нікуди не їхати, але просто прикупили. Дівчата, коли ми з вами зустрічаємося поглядами, то ніхто нікуди наші вже не буде. Кожен з вас, я буду робити такий маленький експеримент. З кожним з вас зустрінемося поглядами. Франко, я зараз в процесі пісні до вас підійду і буду дивитися вам прямо в очі. Через світлану домовились кожен з вас, окей? Твої очі, поїхали! Me, that's the sound.